факти про Марс. З давніх часів увагу людей привертали зірки. Найбільше манив до себе Марс. З розвитком цивілізації у людства з'явилися можливості робити польоти, запускати супутники, а разом із цим з'явилася можливість краще дізнатися про планети нашої сонячної системи. Марс – одна з найбільш цікавих планет, яку вивчають найретельніше. А також один з найбагатших та найвідоміших людей Ілон Маск заявив про ідею колонізації Марсу. Так давайте ж дізнаємось цікаві факти про цю планету. Назва Марсу походить від імені бога війни у римлян, оскільки колір планети подібний на кров. На поверхні Марсу знаходиться каньйон – долина Марінера, який у багато разів довший та глибший за Великий каньйон в Америці. На Марсі існують гори, вищі за Еверест. Гора Олімп на даний момент найвища у сонячній системі. Ніхто з людей не вижив без спеціального скафандра на Марсі, оскільки тиск на Марсі дуже низький. Атмосфера на Марсі в 100 разів більш розріджена, ніж на Землі. Але цього вистачає для створення вітру та хмар. Температура на екваторі Марса варіюється від плюс 30 опівдні до мінус 80 опівночі. В зв'язку з відсутності на Марсі озонового шару при сході Сонця планета отримує смертельну дозу радіації. На Марсі часто відбуваються пилові бурі, при яких швидкість вітру досягає 180 км на годину. Продовжуються бурі близько тижня і охоплюють всю планету. Найчастіше бурі виникають тоді, коли Марс наближається до Сонця. З усіх космічних апаратів, запущених на Марс, лише третина змогла успішно виконати своє завдання. Інші безслідно зникли. Марс, як і Земля, обертається аналогічно з заходу на схід навколо своєї осі. Порівняно з Землею, гравітація на Марсі у 2,5 рази слабша. Це означає, що людина, яка на Землі важить 45 кг, на Марсі важитиме приблизно 17 кг і зможе стрибнути утричі вище, ніж на Землі. У Марса є два невеликих місяці. Деймос, що в перекладі паніка, та Фабос, що в перекладі страх. Планета Марс сформувалась більш як 4,5 мільярди років тому. Діаметр Марсу у два рази менший земного і складає приблизно 4 тисячі миль. По масі Марс легший у 10 разів, ніж Земля, і більша його частина покрита океанами. Першою людиною, котра побачила Марс у телескоп, був Галілео Галілей у 1609 році. Марс має майже аналогічний період обертання навколо власної осі, а саме 24 години, 37 хвилин та 22 секунди. Рік на Марсі триває 687 днів, або 668,6 морських сонячні дні, які мають назву Сол. Півкулі Марсу дуже відрізняються по характеру поверхні. У південній півкулі поверхня знаходиться на 2 км вище середнього рівня, і на ній досить густо розміщені кратери. У північній частині поверхня знаходиться нижче середнього рівня, і кількість кратерів у рази менша. Основну частину території займають відносно гладкі долини.